не такий здоровий. Знов дзвінок беруть на роги, лиш сплячих сполохали. Вона крізь сон дивиться зав'ялими кроками. Він розуміє, в цьому домі лиш один закоханий. Противний привкус віскаря, перегарна маля. Воно проснулось, коли татко уже віддалявся. Старався не брещати ключами в дверях. Гаражі стоять з теплим мотором 120 коняк. Він трохи сонний, на трасі клює. Збиває попіл на коврик під музони. Гледі дає, згодом світло сирен, нічна метушня. Паркується обережно, мчить швидка, треба дати шлях. Навколо сонні форми, не в зоні комфорту. Два тіла і хаорти, порізані нижче морди. Прокинуться працівники у морзі уже в котре. Для когось фініш, а для когось аспекти роботи. Дивись, мені забита голова. Я міг би дати віддих, але іншої нема. Слухай більше, інколи відтворюй ці слова. Поки не став причиною їзди різних команд, які не виспались. Дивись, мені забита голова. Я міг би дати віддих, але іншої нема. Слухай більше, інколи відтворюй ці слова. Поки не став причиною їзди різних команд, які не виспались. Згодом знайшов знаряддя вбивства, від крові чисте. Надію, це відбитки лишились на своєму місці. Робота без балістів, ще десь година залізно. Він вже мріє залізти у ліжко, розслабити мізки. Прощання як формальність, розлука недовга. Потім зранку вдавана радість бачити всіх цих бовдурів. Але завтра це завтра, зараз під ковдруби. Сів за кермо, включив задню, розповзався смок з труби. У роті сушняк, ліки внутрішні кишені. Ці віскі на смак, як кізяк прямо із кишок. Тютюн би зайшов, звучить як висновок вчених. Тож на заправку пече він, аж дико реве двіжок. Стоп автомобіль, ось і пункт призначення. Взяв гаманець мобільний і зайшов як на побачення. На зустріч люди в масках, рекордний постріл по гучності. Життя терпить поразку, та зробив комусь незручність. Дивись, мені забита голова. Я міг би дати віддих, але іншої нема. Слухай більше, інколи відтворюй ці слова. Поки не став причиною їзди різних команд, які не виспались. Дивись, мені забита голова. Я міг би дати віддих, але іншої нема. Слухай більше, інколи відтворюй ці слова. Поки не став причиною їзди різних команд, які не виспались.